Кілька днів тому в Facebook-мережі один з учасників розповсюдив фотографії з чину посвячення в монахині, тобто вічних обітів, однієї з представниць монастиря, який приналежить руху екскомунікованого священника Василя Ковпака. Що не так у цьому обряді? Отож, монаший обряд посвячення вічних обітів, котрий ми побачили на фотографіях в соціальних мережах, має певні елементи, які є відсутні в чині вічних обітів, а саме весільну сукню. Тому що це вже є такий елемент, який вставляли пізніше. Скажімо, це є компонент сучасної культури. І у різних чинах і згромадженнях, саме коли монахині складають вічні обіти, вони приходять в білому одязі, але ніколи не в весільній сукні. Що не так в цьому? Не так є те, що ці вічні обіти складалися у монастирі, який є невизнаний церквою. Тобто це є, скажімо, зібрання людей, яких згуртував священник, який є віддалений від католицької церкви найвищим покаранням, великою екскомунікою, ба більше, він навіть не може називатися священником, і відповідно він не може засновувати монастирі. Вважаю, що сама ідея, значить, монахині як возлюбленої Христової не є новою, але сама форма, яку було представлено, вона була дуже перебільшена і скерована на емоції. Отця Ковпака Василя, колишнього священника Української греко-католицької церкви, відлучили великою екскомунікою, як я вже згадував, це найбільше покарання згідно церковного права, через те, що він виявляв непослух місцевому єпископу, яким тоді був блаженніший Любомир Гузар. Це ще справа розпочиналася в 90-х роках і набрала, скажімо, своєї кульмінації у 2000-х роках. І він був віддалений від церкви. Які були вчинки його непослуху? В першу чергу він заснував власну семінарію. Семінарія – це є середовище, в якому куються майбутні кадри церкви. Заснування семінарії є зарезервоване тільки єпископу, і то за згодою синоду. Священник особисто не може засновувати такого роду інституції. Ба більше, він почав засновувати братства, і я вже не говорю про такі різні форми непослуху, які проявляв супроти єпископа. Його попереджали багато разів. І після того, коли він не прислухався до голосу церкви, його було відлучено декретом екскомуніки на рівні Української греко-католицької церкви. Таким чином, колишній священник Василь Ковпак не може називатися священником католицької церкви, а всі святі тайни, тобто, крім хрещення, а це є миропомазання, сповідь, Євхаристія, священство, подружжя, є леопомазання, що він їх уділяє, є неважними. Крім того, треба сказати, що за цей великий вже період часу існування руху послідовників колишнього священника отця Ковпака, вони переформатувалися у секту. Спочатку це була схизма. Тепер вже воно має всі ознаки секти. Чому? Тому що члени цього групування рахують себе вибраними, які стережуть якоїсь незрозумілої святої традиції Української греко-католицької церкви. І вони роблять з традиції, по суті, суть віри. Це суперечить не тільки
здоровому глузду, але й суперечить напряму Євангелію, оскільки Христос саме закидав фарисеям те, що вони дбали про зовнішнє, а не дбали про те, що внутрішнє. Саме він стояв за підбурюванням людей в багатьох селах Львівщини, особливо на Яворівщині, де виникали конфлікти на релігійному тлі. За цим стояв колишній священник отець Василь Ковпак. І це абсолютно є неприйнятне не тільки з точки зору церковного законодавства, але також цивільного. Найбільшим злочином колишнього священника є Василя Ковпака є те, що за новітньої України, маніпулюючи почуттями вірних щодо певних обрядів і традицій зовнішніх, він вчинив спробу і це зробив поділити церкву. А ми знаємо, що Христос закликав до того, щоб спільнота Христових учнів була одна.